Томпсон, оббігає усіх, віддає чудову передачу на Третишника. І ще один фол. Тепер вже на капітані. Ронен Гінзбург буде брати знову черговий тайм-аут, аби вкотре спробувати вирішити. 11. Третишник закидає. Ковальов. Третишник здалеку пробує. Є. Все виходить. Іде далі Ілля. І класний прохід з лівого. Грався Войнолович у міжсезонні перебратися до чемпіонату Сербії. Тім каже, що Третишник. На Нікієнка і слем, да. Третишник. Знову на Нікієнка. Опікає його Яків Тітов. Войнолович чудово відкрився.